Скільки не плати, все одно мало. У Хмельницькому черговий будівельний скандал. Люди вийшли проти забудовника, адже певні, він їх дурить, щоразу вимагаючи все більше і більше коштів за нове житло. Договор про членство в кооператив заключив мій отец 42-го року народження. Він приобрел здесь, в кооперативі, самое бюджетное жилье. Сдача этого жилья должна была быть первый квартал 2018 года. На календарі 2020-й батьки пана Анатолія і досі без придбаного житла. Чоловік каже, зважаючи на поважний вік, сьогодні вони не разом з інвесторами. Хоча, як і всі присутні, втратили гроші і час. Ответ такой. Ми здаємо, документи делаються, нам задерживает сдачу дома така організація, є ДАБІ. Причина озвучена людям, як кажучи, дивна. Забудовник повідомив, в квартирах треба зробити ремонт. Причому замовляти роботи можна лише у нього. Ми ж пішли в ДАБІ. Кажемо, скажіть нам, будь ласка, чи вимагаєте ви дійсно від нас ці внутрішні роботи? Ми зробимо. Ні. Нам керівник ДАБІ сказала, ми таких робіт не вимагаємо. Пані Анжела – ще одна заручниця будівництва. Жінка розповідає, житло придбала у 2016-му. Переконує, за цих же 4 роки із забудовником мала чимало проблем. Остання добила. Ось Погребняк, Мельник Анатолій Володимирович, Годько Альона Анатоліївна та Ярова Інна Олександрівна. Це в нас є 4 члени кооперативу, які, як вони кажуть, вони можуть просто зібратися, вирішити, що нам потрібно докинутись грошима, і так воно буде. Нещодавно усі інвестори будівництва отримали листи щастя. У них забудовник вимагає доплати. Винесена сума, скільки треба заплатити? 13,694, 13,694, 13,694. Общим счетом на 41 тисячу гривень треба доплатити. Від 41 до 57 тисяч гривень суми у кожного різні. Усе залежить від квадратури. Загальна в районі 2 мільйонів. Їх вирішили зібрати з людей. Пані Анжела каже, ані вона, ані решта інвесторів доплачувати не погоджувались та й платити не збираються, бо не розуміють за що. Забудовник натомість пояснює, не вистачає на воду. Переконує, затратили на будівництво дещо більше, ніж планували, тож у бюджеті дірка. 16 мільйонів, а витратили 18. От все. Все просто. Пан Погребняк каже, усе, що він робить, нормально і законно, тож відступати геть не збирається. Додає, ключі від квартири люди обов'язково отримають після здачі й проплати. Інакше не буде. Ключі відомо, коли буде зданий будинок в експлуатацію і коли люди розрахуються з кооперативом. Поки будинок не зданий в експлуатацію, ніхто нікого не буде пускати. Що ж стосується питань із ДАБІ, їх виявилось немає. Принаймні на контролерів нам забудовник не скаржився. ДАБІ палки в колеса не ставить. Тобто вся заковика в вас, так? Вся заковика не тільки в нас, а вся заковика в наших взаємовідносинах. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.